Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі Сейм Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко і ми з вами ознайомлюємося з ОС-Сейм – організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 7 розділу коучинг для себе та один на один. Тема: як спілкуватися з бізнес-партнером, як проводити стратегічні обговорення. Це супер самокоучинг від Сейм. Ми розглянемо алгоритм спілкування для бізнес-партнерів, щоб в бізнесі узгоджувати всі питання і побудувати успішний бізнес. Ви отримаєте можливість знаходити взаємне порозуміння, задоволення від ведення бізнесу і формувати чіткі, узгоджені, розвиваючі плани для бізнесу. Швидко генерувати рішення в умовах швидких змін. Приймати гармонічні, синергічні рішення. Було б добре, якби ви переглянули попередні та наступні відеорозділи, щоб повноцінно зрозуміти суть питання. Подивіться, це потрібно. Посилання внизу під відео та в хештегах. Буду вам вдячний, якщо для початку ви зробите і благородні справи. Уподобайте відео, жміть лайк та уявите себе вже зараз впевненою людиною та успішним бізнес-партнером, і хай цей образ буде з вами. Розпочнемо. Ви хочете відкрити бізнес з партнерами і розумієте, що з самого початку варто встановити системне правило з комунікації і прийняття рішень. Правило, яке буде арбітром і допомагатиме зробити синергію відносин. Або ви вже маєте бізнес з партнерами і все добре починалося, були мрії, є успіхи, але хочеться більшої злагодженості та синергії. Бо є розуміння, що при швидкому прийнятті рішень та злагодженні відносин партнерів бізнес буде жити і буде успішний. Але незважаючи на розуміння партнерів, що успіх бізнесу вигідний всім, амбіції і емоції заважають приймати зважені швидкі рішення. І наступив час, коли варто, зібравшись разом в хорошому настрої, прийняти для себе правило комунікації, алгоритм, за яким завжди обговорювати бізнес-справи, щоб все одночасно вирішувати, швидко приймати правильні рішення, між собою створити синергію. Ви вже хочете мати організаційну систему, яка формує в бізнесі визнання достаток щастя. Для цього є алгоритм для коучингу від ОС-Сейм, за яким вже за 5 хвилин стає зрозуміліше, як діяти в бізнесі. За 5 хвилин можна буде зробити це пізніше, коли ви досконало вивчите алгоритм коучингу, потренуєтесь і розберетеся з цілями в своєму бізнесі та вже матимете чіткий план, стратегічний план розвитку бізнесу та уяву про потрібну корпоративну культуру, і тоді достатньо буде 5 хвилин. Цей шлях, маршрут 1, ми зараз швидко розглянемо. А потім переглянемо повноцінний шлях, який на початку щоразу для кожного коучингу може займати і до 30 хвилин, а для формування стратегічних планів чи бізнес-планів і до 2 годин. Це буде маршрут 2. А зараз уявимо, що в вашому бізнесі все в порядку, і ви з бізнес-партнером просто робите щоденний регулярний коучинг за маршрутом 1. Блок 1. Ви питаєте, що було хорошого за останній час? Які перемоги і досягнення за день? Точно знайдете хороше, перемоги і досягнення і будете задоволені. Пройшов день і в бізнесі щось відбулося. І точно отримали певні радості. Варто про це приємне і потрібно згадати. Сказати, що все добре і вдячні за це, та насолодитися цим приємним. І якщо хорошого більше, чим планувалося, то за це буде похвала, то з'явиться радість і гордість за свій бізнес та мотивація діяти. В такому випадку варто похвалити себе, бізнес-партнерів і відзначити за ріст. Сказати «ми молодці». Блок 4. Так як вам далі потрібно жити і планувати свою діяльність, тому ви спитаєте бізнес-партнера про плани і заплановані перемоги в бізнесі. Озвучите свої плани для бізнесу, зафіксуєте їх. Будуть плани – буде своє життя. Будуть плани досягнень, вдосконалень – буде якісне життя. На цьому етапі важливо надати побільше планів, ініціатив і озвучити всі задачі. Блок 7. Щоб бізнес розвивався, ви обов'язково перевірите включення до плану глобального важливого. Блок 9. Маючи список задач, швидко сформулюєте пріоритети. І глобально важливо буде першим до реалізації. Бо це є для бізнесу дуже важливо.
Виконавці повинні розуміти список задач, послідовність і пріоритетність. Людям потрібно чітко роз'яснити все це та впевнитися, що вони все зрозуміли правильно. Блок 11. Оцінюємо достатність ресурсів в бізнесі для реалізації плану і доформовуємо деталі плану. Блок 14. Формуємо кінцевий план дій, уточнюємо, фіксуємо. Блок 17. Якщо все зрозуміло, обговорюємо чи обдумуємо прості задачі, які незначні з самого початку і не обговорювались, чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 18. Згадуємо чи зазначаємо просту інформацію, яка може мати відношення до нас і може бути корисна. Наприклад, що скоро якесь свято і когось потрібно привітати. Блок 19. Обов'язково відзначаємо себе, хвалимо за успіхи, винагороджуючи ріст. Блок 20. Затверджуємо час наступного коучингу. Блок 21. Фіксуємо про все домовлене в месенджерах. Все просто і зрозуміло. Але є початок, стратегічні питання, розвиток себе чи когось, пошук потрібного бізнесу, формування бізнес-плану, досягнення потрібного, налагодження формату обговорення питань бізнес-партнерами і обопільного зрозумілого прийняття рішень та інше. Тому в більшості випадків коучинг потрібно робити за маршрутом 2. Точно його потрібно проводити за маршрутом 2 при обговоренні тижня, місяця, кварталу і року. Блок 1. Ви спитаєте, що було хорошого за останній час? Точно знайдете хороше і будете задоволені. А якщо хорошого більше, ніж планувалось, і за це буде похвала, то з'явиться радість і гордість за себе, за бізнес та мотивація жити і діяти. Особливо радіємо за події, які позитивні при відповіді на питання, як ми наблизилися до мети. Блок 2. Щоб стало ще краще, ви питаєте, а як можна поліпшити попередній результат? Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для того чи іншого покращення і успіху. Важливо в усьому щодня ставати ще краще. Сьогоднішній я краще вчорашнього. В усьому. Питання варте особливої уваги. Бо бізнес – це надовго. Бізнес вимагає щоденного вдосконалення. Будуть вдосконалення, буде рух і буде розвиток. Вдосконалення створюють порядок, так необхідний бізнесу. Вдосконалення створюють досконалий бізнес. Вдосконалення створюють кінцевим споживачам досконалий товар чи послугу, які в свою чергу купуються і допомагають бізнесу жити. Очевидно, що культура вдосконалень повинна бути корпоративною культурою та ініційованою і постійно підтриманою власниками. Вдосконалення всього, бо в бізнесі всі елементарні задачі важливі. Їх всі потрібно вдосконалювати. Робити це можна грамотно. Якщо ми проситимемо співробітників давати одне вдосконалення щодня, люди виснажаться і робити нічого не будуть. Якщо одне вдосконалення на місяць, компанія не стане досконалою. Бо за місяць багато чого зміниться і будуть тільки звіти про пророблене вдосконалення. А по факту це буде вирішення проблеми, яка виникла, бо раніше не робили вдосконалення. Також на цьому етапі завжди задавайте питання, як наблизилися до мети. Блок 3. Якщо відповіді в блоці 2 буде знайти складно, бо є потреба прийняття глобальних рішень, варто швидко оцінити поточну ситуацію навколо 4 найважливіших оточень в нашому житті. Перше. Інших бізнесів. Це конкурентів та бізнесів іншої сфери. Друге. Для кого ми живемо. Третє. Співробітників. Четверте. Самого бізнесу і розвиток бізнес-партнерів. Тоді, швидко отримавши повну картинку, всього першочергово впливаючого на ваше життя, ви усвідомлено сформуєте план дій. Варто діяти відразу в цих 4 найважливіших оточеннях. Навколо є приклади, як правильно і неправильно. Бізнеси вашої сфери та інші, в яких різні підходи і успіхи. Від них можна вчитися і конкурувати за ресурси в соціумі. Варто враховувати їх присутність і їх дії та найкраще і найпотрібніше брати собі. Питання. Чим займаються твої, ваші, наші конкуренти? Як їх обійти? Є ті, для кого ми щось робимо, і саме вони оплачують наші товари і послуги. І цим дають можливість забезпечити своє життя, а бізнесу жити. Варто їх потреби враховувати і для них давати рішення. Питання. Чим займаються твої, ваші, наші клієнти? І як їх задовольнити і влюбити? Є близькі нам люди, і від відносин з ними і серед них залежить і наш успіх, і відчуття насолоди від життя. Це працівники бізнесу. Варто щодня формувати відносини
та синергію і взаємодію. Питання. Чим займаються твої, наші, ваші працівники? Як поліпшити відносини, щастя, результат? Є ми самі. Конкретно наш бізнес та ми співвласники. Від нас самих фактично залежить наш успіх. Від наших вчинків, навиків, знань. Варто покращувати бізнес і себе. Питання відносно бізнесу. В чому і наскільки я, ти, ви, ми стали краще? Як в подальшому стати краще? А слідом це питання варто обговорити і відносно самих бізнес-партнерів. В чому і наскільки я, ти окремо і ми разом стали краще? Як в подальшому стати краще? Варто розвивати не тільки бізнес, а й співвласників. Бо якщо цього не зробити, то через декілька років успішний бізнес прийдеться розділяти і не завжди в зручний час та з не зовсім хорошими наслідками. Це може бути по причині того, що один співвласник розвиватиметься, а інший відпочиватиме на зароблені кошти. З часом це приведе до різного рівня свідомості, знань та залученості в бізнес. Разом просто неможливо буде працювати, бо співвласники будуть з різними свідомостями і вміннями. Щоб запобігти таку проблему, співвласники повинні розвивати і обговорювати і бізнес, і себе. Якщо вам складно буде відповідати на будь-яке питання з запропонованих нами, просто встановіть для себе правила. Є питання, обов'язково дай хоч якусь відповідь протягом 1 хвилини. Придумайте, що зможете, вам 1 хвилина. Це на початку. А потім кожний співвласник повинен приходити на коучинг-сесію підготовлений. Не отримавши чіткого уявлення, що відбувається, ще пошукайте усвідомлення. І якщо вже не знайдете, то допоможе залучена до коучингу інша людина. І це рішення, мабуть, не стосуватиметься вас, бо тільки 10% людей не знаходять відповіді самі. Питання цього коучингу посильні для людини з стандартним інтелектом, коли IQ вище 110 одиниць. Очевидно, ви та ваше оточення належите до 90%. Ну, якщо до 10%, то це випробування ми свідомо повинні пройти. Взагалі, залучення додаткового коуча до бізнесу у випадку визначення напрямку дій і побудови комунікацій є недоцільним. Оскільки двоє повноцінних людей самі можуть шляхом мозкового штурму розібратися, що потрібно зробити. Бо вони знають, що вони хочуть. Бо вони зроблять аналіз основних 4 оточень. Бо вони мають алгоритм від себе. Якщо бізнес-партнери спілкуються один з одним, то самокоучинг вдвох дає можливість знайти потрібні рішення. Якщо є конфлікт і непорозуміння сторін, то при бажанні сторін чогось досягнути, алгоритм стає правилами і арбітром, який примиряє та злагоджує. І тільки якщо в дорослих є дитячі примхи, коли вони не говорять один з одним і не хочуть стримувати емоцій, тоді варто звертатися за допомогою до медіатора. Наголошуємо, не переговорника чи психолога, а медіатора. Алгоритм від Сейм для того, щоб при створенні бізнесу будувати правильні відносини і не допускати непорозуміння між бізнес-партнерами та побудувати міцний бізнес. Блок 4. У вашого бізнесу з'явиться ряд ініціатив і задач, які потрібно буде впроваджувати. Але ж ви маєте для реалізації і інші задачі, сформовані раніше вами чи надані іншим. Тому ви спитаєте один одного про плани та заплановані перемоги. І це буде здорово і круто. Бо ви відчуєте себе зайнятою людиною з сенсом життя. Питання. Які плани на наступний звітний період? Які плануються перемоги, досягнення, вдосконалення? І чим більше ви розбиратиметесь в собі і поточній ситуації, тим помилок в плануванні буде менше. І можна буде поспішати жити і реалізовувати велике, глобальне, важливе, що ви почнете робити. Тільки важливо враховувати плани – річні, квартальні, місячні, тижневі, денні. Забезпечити таку черговість і пріоритетність. І на цьому етапі згадати всі задачі до реалізації і сформувати в план всі потреби. Блок 5. А якщо плани будуть сформовані нечіткі, чи є потреба в контролю, ви згадаєте про попередні задачі. І усунувши сумніви в тому, чи ви добре контролюєте своєчасність їх реалізації, повернетесь до того важливого і глобального. Тільки правильно питати себе конкретно і в правильній послідовності. Як вирішені конкретні задачі, термін дії яких підходить чи підійшов? Річні, квартальні, місячні, тижневі, денні.
Блок 6. Може трапитися, що лінь думати, перейматися, контролювати, усвідомлювати потребу в виконанні потрібного, пересилить вас. Тоді ви згадаєте, а що мене, тебе, нас просили? Що ми планували? А про що ми домовлялися? Які наслідки невирішення для мене, тебе, нас, компанії, бізнесу, справи, суспільства? Та усвідомивши наслідки для себе, бізнесу та інших від невиконання потрібного, в блоці 8, швиденько зрозумівши, як усунути проблему та не допустити в подальшому таких проявів лінії чи відповідальності, сконцентруєтесь на потрібному глобальному. Будете питати один одного, що зараз зробити, щоб виправити проблему і реалізувати потрібне? Як вирішувати? Що в майбутньому зробити, щоб не робити такої помилки? Якщо ж ви не згадаєте, що хтось просив для реалізації потрібного, та не усвідомите наслідки для себе та інших від невиконання потрібного, а ще не знайдете рішення, як виправити проблему чи запобігти їй в майбутньому, зможете ще пошукати усвідомлення, і якщо після цього не знайдете, то залучена до коучингу інша людина допоможе. Найкраще залучити мудру особу, досвідчену в бізнесі, поважну, наставника, якого ви заздалегідь визначили, як кербітра для таких ситуацій. Це рішення, мабуть, вас не стосуватиметься, бо тільки 10% людей не знаходять відповіді на питання самі. Питання посильні для людини з стандартним інтелектом, коли IQ вище 110 одиниць. Очевидно, ви та ваше оточення належите до 90%. Ну, якщо до 10%, то це випробування ви свідомо повинні пройти. Блок 6 грає найважливішу роль в руйнації відносин або конструктивного вирішення проблем. Він передбачає розгляд питання вже по факту невиконання кимось із бізнес-партнерів чи очолюваних ними колективів по раніше сформованим домовленостям. Це точка знаходження рішення по певним проблемам, що реально наступили. Домовленість була, порозуміння і виконання немає. Щоб зберегти відносини і конструктивність, варто сконцентруватись на питанні, які наслідки невирішення для мене, тебе, нас, компанії, бізнесу, справи, суспільства. Варто реально оцінювати наслідки і звертатися до свідомості. Не тільки свідомості совісті за невиконання, а й свідомості вигоди. Очевидно, свідомість вигоди або втрат добре спрацьовує для бізнес-партнерів в бізнесі. Тут мінімум дорікань за незроблене, а максимум обговорення втрат і знаходження в блоці 8 рішень, які запобігли б в майбутньому подібні збої та впровадження таких рішень. Варто пам'ятати, що сила 2 думаючих людей варта силі 3, а то й 5 окремо взяти. Тому є всі підстави, що правильне рішення ви самі знайдете. Бо ви краще інших знаєте своє минуле, що маєте зараз та що хочете на майбутнє. І якщо вже знайшлася мудрість вдосконалювати бізнес та відносини між собою, і ви шукали систему і знайшли сень, то у вас на 100% є достатньо мудрості і інтелекту відповісти на вище згадані питання. І не варто залучати ще когось. Блок 7. Що б не відбувалося на етапах планування 4, контролю 5, формування усвідомлення 6, усунення негараздів 8 та пошуку рішень на питання без відповіді, скільки б часу ви не приділили пошуку відповідей на ці питання, ви заради свого майбутнього, заради формування свого життя мусите виконувати блок 7, контроль виконання глобального. І якщо є розуміння, що на глобальному було мало концентрації, важливо ще раз усунути негаразди на майбутнє і з задоволенням повернутися до планування глобального. Саме тепер вам буде зрозуміло весь перелік задач, в який обов'язково будуть включені глобальні найважливіші задачі, потрібні вам для вашого життя та бізнесу. Блок 9. Маючи список задач, важливо правильно сформулювати пріоритети, щоб першочергово робити потрібне. Можливо, для забезпечення виконання вже сформованих задач потрібно буде виконувати і супровідні додаткові задачі, які допоможуть зробити потрібне. Наприклад, крім плану в день переглядати на мобільному 10 відео, потрібно ще й запланувати додаткову супровідну задачу, організувати підзарядку мобільника протягом дня, так як заряду на день, очевидно, не вистачить. На цьому етапі також важливо враховувати плани – річні, квартальні, місячні, тижневі і денні. Забезпечити таку черговість і пріоритетність. Блок 11. Якщо пріоритетність зрозуміла, варто перейти до уточнення деталей. Блок 10.
Якщо пріоритетність не зрозуміла, варто повернутися до усвідомлення кінцевого результату і згадати, які є наші чи інших кінцеві очікування від нас та які потрібні результати. Усвідомили, встановлюємо пріоритети і уточнюємо деталі. Не усвідомили, то залучена до коучингу інша людина допоможе. Але ж ви пам'ятаєте, що людина з середньостатистичним інтелектом легко може вирішити будь-які життєві задачі, з яких потрібно проводити коучинг. Тому буде правильно знайти рішення просто за 1 хвилину і, встановивши пріоритети, продовжити уточнювати деталі виконання запланованих задач. Під визначенням пріоритетності за 1 хвилину ми розуміємо визначення пріоритетів для питань, що обговорюються на денних, тижневих, а може й місячних коуч-сесіях. При розгляді стратегічних питань для визначення пріоритетності виділяється скільки часу, скільки на це потрібно. І якщо потрібно буде відвідати, щоб прокомунікувати не тільки одну незалежну особу, а й декілька, то це потрібно зробити. Блок 11. Що важливо в деталях? Варто усвідомити, чи все зрозуміло, підтвердити достатність ресурсів і сформулювати, що потрібно від інших. Блок 14. Далі все просто. Зрозуміло все, є все потрібне, допомога не потрібна. Варто ще раз проговорити і записати в відповідні органайзери план дій з пріоритетами, черговістю і додатковими задачами. Блок 12. Якщо не зрозуміло, недостатньо, потрібно тоді думати, як зробити, вирішити, отримати. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь уточненням розуміння потрібного. Блок 13. А не зрозумівши, не вирішивши, не придумавши, як отримати, прийдеться важко попрацювати. З чим це пов'язано? По-перше, з життям. Адже навколо нас завжди є достатньо ресурсів зробити будь-що. Але, як правило, вони знаходяться не в тій формі та не там, як швидко і легко нам доступно. А зрозуміти того, хто має для нас ресурси, завжди важко. Тому для вирішення таких задач людина мусить пересилювати себе, думати і діяти більше від стандартного. А створювати і змінювати себе завжди важко. По-друге, очевидно, що в більшості випадків потрібних ресурсів, часу, коштів, розуміння не вистачатиме. Варто навчитися обходитись наявним ресурсом, правильно ресурс розподіляти і правильно використовувати. Тут потрібно працювати над своїм сприйняттям наявного, підсвідомістю, звичками і тому подібне. Це важко. Або вчитися швидко знаходити потрібний ресурс. Тут потрібно знову ж працювати над собою, над підсвідомістю, звичками, силою волі, отримати поглиблені знання і, найголовніше, розвивати дієвість і комерційну хватку. По-третє, виділення ресурсів – це більше питання стратегії бізнесу. Якщо стратегія чітко сформована, то, очевидно, рішення будуть швидкі, на користь стратегічно важливого. А коли немає пріоритетності на рівні стратегії компанії, жодне з рішень, крім визначити стратегічні пріоритети, не буде правильним. Потрібно займатися стратегією і пріоритетами. Зачасту конфлікти за ресурси і непорозуміння і відбуваються, коли в бізнесі не визначені пріоритети і не доведені всім. А якщо і бізнес-партнери не можуть порозумітися в цьому питанні, то весь бізнес тим паче має таку проблему. Рішення. Бізнес-партнерам негайно встановити і довести всім стратегію і пріоритети. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь уточненням розуміння потрібного. Не знайшовши відповіді, то залучена до коучингу інша людина допоможе. Але ж ви пам'ятаєте, що людина з середньостатистичним інтелектом легко може вирішити будь-які життєві задачі, з яких потрібно проводити коучинг. Тим паче бізнес-партнери, які точно знають, для чого вони створювали бізнес. Тому за 1 хвилину буде правильно знайти рішення. Завжди за 1 хвилину. Бо завжди бізнес-партнерами повинна бути сформована пріоритетність. Тут у вас дійсно складна задача. Адже потрібно буде проявити силу волі і змусити себе приймати вольові рішення і затверджувати стратегію і пріоритетність. А ще ви пам'ятаєте, що вище ми рекомендували розібратися самим в своїх питаннях. І віримо, що у вас це вийде. В будь-якому випадку потрібно навчитися і цей життєвий момент проходити успішно.
До тих пір, поки не знайдено рішення, варто вчитися і шукати рішення самим і не надіятись на допомогу тренерів, наставників та інших поважних осіб. Справа в тому, що порада мудрих наставників точно правильна, але для періоду в бізнесі, що пройшов. 21 століття кардинально змінює все, тому порада мудрого може відставати і коштувати вам бізнесу. Нині важливо самим швидко приймати рішення. Так, ризикувати, але ризик повинен бути прорахований, усунений знаннями, досвідом, мудрою стратегією і точним прорахунком робити потрібне людям. Блок 14. Тому, визначившись ресурсами, можна підтверджувати розуміння потрібного. Блок 17. Якщо все зрозуміло, обговоримо прості задачі, які незначні і з самого початку не обговорювались. Чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 15. Якщо ж при уточненні виникли неув'язки, варто зробити кінцеве коригування планів. Блок 16. Якщо виникне потреба в залученні іншої людини для наставничества з поясненнями та вказівками, опісля робимо кінцеве уточнення. Блок 17. Якщо все зрозуміло, обговорюємо прості задачі, які незначні і з самого початку не обговорювались, чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 18. Згадуємо чи визначаємо просту інформацію, яка може мати відношення до нас і може бути корисна. Блок 19. Обов'язково хвалимо за успіхи, винагороджуючи ріст. Блок 20. Затверджуємо час наступного коучингу. Блок 21. Фіксуємо про все домовлене в месенджерах. Зробивши такий коучинг, ви одночасно вирішуєте 30-50 задач. І найголовніше в цьому, навіть не кількість вирішених задач, яка вражає. Найголовніше, що все між собою ув'язане, погоджене і синергічне. Вирішуються і поточні потрібні задачі, і враховано глобальне. Враховуються інтереси всіх бізнес-партнерів, бізнесу, колективу і споживачів. Алгоритм коучингу від Сейм – це той інструмент, який потрібен вам для себе в будь-якому свідомому віці і на будь-якому етапі життя. А для бізнесу застосовувати його бажано з самого початку утворення бізнесу. А в існуючих бізнесах на будь-якому етапі при наявності бажання створити узгодженість в діях, планах і сумісних досягненнях. І коли потрібно оперативно приймати швидкі правильні рішення під обставини, що складаються, і коли потрібно виважено сконцентруватися на стабільному розвитку глобально важливого. Саме таким самокоучингом ми формуємо загальну точку зору в бізнес-партнерів, спільні інтереси, добрі ділові відносини між партнерами та колективом в бізнесі. Тепер ваш бізнес має алгоритм від Сейм – чесного і незалежного узгоджувача і арбітра, який любить кожного члена сім'ї і справедливий до інтересів кожного. Варто його застосовувати в бізнесі як основний елемент управління бізнесом та фундаментом корпоративної культури. Якщо кожен співробітник вашого бізнесу користуватиметься таким алгоритмом, буде визнання, достаток, щастя. Успіху вашому бізнесу і процвітання. Найкращих відносин з бізнес-партнерами. Але у вас точно ще є запитання. Вам багато що ще не зрозуміло, тому відповіді на ваші запитання будуть в наступних 3 десятках відео. Чому потрібно виконувати ось ці перелічені етапи? Чому в такій послідовності? Що є важливими деталями на кожному етапі? Як ставити питання, якщо ти підприємець чи підліток, або батько, або займаєшся самокоучингом чи коучиш іншого? Відповіді на ці запитання дуже важливі. Перегляньте їх. Зараз мені хочеться сказати до зустрічі на наступному році. Але залишилося невирішеним найголовніше. Важливо, що ви почали діяти і впроваджувати в своє життя вивчене. За цим алгоритмом ви вже по закінченню перегляду відео зможете вирішувати свої задачі. Але є дуже важливим не тільки надати відповіді на запитання, а й зафіксувати ваші рішення, щоб в подальшому їх переглядати та вдосконалювати. Ці рішення повинні записуватись і обліковуватись. До того ж, це буде і зручно, бо маючи роздрукований алгоритм, легше буде обдумувати питання, бо вони будуть перед очима та можна буде побачити всю картину в цілому. Для цього попередньо наберіть в електронному вигляді запитання коучингу і напроти їх з датами вносьте свої відповіді. Якщо ж ви хочете заощадити час і спростити своє життя, а ще й зробити благородну справу, підтримавши наш проект,
ви можете переказати нам на карту символічні $1 чи його еквівалент за один алгоритм. Це оплата витрат на відправку та за послуги людям, які відправлять вам набрані в електронному вигляді шаблон алгоритму. Вкажіть номер мобільного, номер цього шаблону 605 та зручний месенджер. Призначення платежу буде виглядати так. Viber +3 8 і ряд цифр вашого мобільного, шаблон 605. Оплатіть, тим самим надавши нам дані для відправки, і ми направимо вам в робочий час замовлене протягом 30 хвилин після отримання платежу на карту. Як зробити замовлення, розписано в тексті під відео. Там же є приклад оформлення замовлення та посилання на роз'яснювальні відео. Ну і уподобайте відео та канал, жміть лайк, схвалюйте правильне коментами, поділіться відео в месенджерах та соцсітках зі знайомими, а щоб гордість за себе вас окриляла, за те, що ви прийняли участь в особливо важливій справі, можете ще й фінансово допомогти нашому проєкту. Нам це дуже потрібно, бо наш проєкт освітній та для суспільства і не організовувався фондами підтримки та за державні кошти. Номери карток та рахунків внизу під відео. Сіємо добро разом. І обов'язково подивіться попередні наступні відеоуроки про коучинг. Їх більше 30. І зробіть практичні вправи. Посилання внизу під відео. Також переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі. Їх буде більше 500 теоретичних та 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь корисним та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно щодня робити коучинг, аналізувати досягнення, формувати мотивацію і плани та упорядковувати плани. Навчіться коучингу і самокоучингу. Успіху вам! Процвітання вашому бізнесу! Найкращих відносин для бізнес-партнерів!